оновлена чаша із заміною обладнання для підготовки та фільтрації води, енергозберігаючі вікна та двері, нові електро-, водо- та каналізаційна мережі, сантехніка, енергоефективна система вентиляції та опалення, утеплений фасад, дах, а також облаштована тренажерна зала з роздягальнями та санвузлами. Так виглядає басейн класичної гімназії після капітального ремонту. В гімназії навчається майже 1000 дітей. З під 9 години до 3 години дня тут займатимуться, звичайно, гімназисти. Уроки йтимуть плавання за розкладом гімназистів. З 3 години до 18 години вечора займатимуться водні школи. Всі, хто бажає і так далі. І я думаю так, з погодження з міським головою і депутатами нашими місцевими будуть після 6 години буде вільне відвідування басейну, як ми називаємо це, дорослим. Нагадаємо, басейн не ремонтувався із 1994 року, а у 2017-му його закрили через аварійний стан. Роботи розпочали у 2019 році. І ось нарешті друге дихання отримав завдяки коштам державного та місцевого бюджетів. Загальна вартість кошторису – майже 21 мільйон гривень. Ремонт тривав 2 роки, це була програма «Велике будівництво». Тут є кошти як і Державного фонду регіонального розвитку, і Ужгородської міської ради. Ну, спільними зусиллями ми збудували цей чудовий об'єкт. Тут практично все нове. Практично це, я можу сказати, як новий об'єкт, просто це залишилися були одні стіни і покрівля від цього, що колись було. Тому що цей об'єкт збудований понад 30 років тому, і, звичайно, він потребував вже нагального ремонту. Дітки, безкоштовно, це однозначно, це ми його будемо отримати за міські бюджетні кошти. Варто додати, оновлений спорткомплекс відповідає усім вимогам і нормам для проведення змагань із водних видів спорту. Його вже назвали малим олімпійським басейном. Хто знає, може саме тут засяє зірка нового чемпіона, що прославить Закарпаття на весь світ.